Випробування ядерної ракетної системи Трайдант для підводних човнів, що відбулося у січні, закінчилося невдачею, повідомляє Sky News та BBC. Це вже другий випадок подібної ситуації. Останній експеримент був проведений з кораблячі МС Венкарт на східному узбережжі США за свідченням міністра оборони Британії Гранта Ша Ракета Trident виявилась несправною і впала в океан біля узбережжя Флориди під час дуже рідкого випробувального запуску з британського атомного підводного човна, що стало соромом для королівського флоту, зазначає Sky News. Міністерство оборони підтвердило, що під час навчання ЗЧМС ЧМС Венкер трапилася аномалія, проте його представник підкреслив, що засоби ядерного стримування залишаються безпечними, надійними та ефективними. Помилка сталася через те, що це був випробувальний запуск. Згідно з джерелами, якби ракета була зі зброєю, то запуск був би успішним, додає видання. BBC зазначає, що це дуже незручно для обох виробників ракети Trident – Великобританії та США. Початковий план передбачав, що ракета пролетить кілька тисяч миль і безпечно приземлиться в Атлантичному океані між Бразилією та Західною Африкою. Однак вона впала в океан неподалік від місця запуску. В Мінобороні Британії наголошують, що Трайдент залишається найнадійнішою системою зброї в світі після понад 190 успішних випробувань. Це вже друга невдача ракети Trident для флоту ядерної зброї королівського флоту після проблем з іншим випробувальним запуском у 2016 році. Британські випробування ракет Trident проводяться рідко через їх велику вартість. Ціна кожної ракети становить близько 17 мільйонів фунтів стерлінгів, а останнє випробування відбулося у 2016 році, коли ракета також виявила несправність, підкреслюють журналісти. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!